Farms or in small villages. Иисус жил в том суспільстві, де переважно більше, ніж 95% жили в селах або працювали на полях ферм. People kept a few animals. Навіть якщо не поле, то невеличкий. Це все щоденні, звичайні справи в той час. Jesus uses them to illustrate some spiritual truth. Але Ісус використовує їх, щоб показати духовну невидимість. They're ripe in July or August, and there's none at the end of August. Thank you.